Компанія Office Line заявляє про примусове виселення центрального офісу VAB-банку на вулиці Дегтярівській у столиці. З понеділка співробітників фінустанови вже не пускають на роботу. Згідно з повідомленням компанії Office Line, термін дії договору оренди офісу закінчився ще в лютому, а керівництво VAB-банку його не продовжило. Заборгованість за оренду і комунальні платежі – понад 30 мільйонів гривень, плюс цілий рік судової тяганини. Нагадаємо, VAB-банк підконтрольний бізнесмену Олегу Бахматюку.